Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Соломія Струс. У ці хвилини у Тернополі урочисто відкривають всеукраїнський турнір з вільної боротьби, у якому беруть участь хлопці і дівчата 2004-2009 років народження. Загалом зареєструвались 160 учасників. Там перебуває наш кореспондент Світлана Шумна. Вона розповість, що зараз відбувається. Зараз ці хвилини ми знаходимося в третій школі Тернопільській, це спортивний зал. І тут відбувається перед урочистим відкриттям попередні сутички. Приїхало вже за новими числами 180 учасників, це 18 команд. І зараз 90 пар змагаються у попередні сутички. Вже завтра будуть півфінали і фінальні бої. Що я хочу сказати, що виступило вже зараз десь 20 пар спортсменів, так? І перші жеребкувані були хлопчики з Харківської і Запорізької областей. Це причому, що цього року розширилася географія, так? Приїхало дуже багато діток, половина десь учасників Східної України. Далі з нашого регіону, а також є команда з Білорусі. Урочисте відкриття буде за півгодини. Воно трішки відсунулося в часі через оті попередні сутички. Дякую, Світлано. Дивіться репортаж про перший день змагань з вільної боротьби о 19-й годині. До Тернопільської міської лікарні номер 2 надійшло нове медичне обладнання італійського виробництва. Обладнання придбали за кошти міського бюджету в рамках програми «Здоров'я тернополян» на суму 8 800 000 гривень. Марія Котенко продовжить. З 2002 року у променево-діагностичному відділенні комунальної міської лікарні номер 2 не оновлювали рентген-флюорографічне устаткування для обстеження пацієнтів, розповів лікар-рентгенолог Ігор Бобрик. За його словами, нова рентген-установка дозволяє обстежувати людину з меншим радіологічним опроміненням. Швидкість обстеження. Тобто, якщо раніше в нас тут були черги, треба було проявити цей знімок, зафіксувати його, дати на руки людині і писати, тоді лікар пише заключення. Зараз це все робиться швидко, передається безпосередньо лікарю на стіл його робочий і обробляється інформація, і дається заключення. От. По-друге, це є зменшення навантаження самого обстеження на пацієнта, оскільки раніше на старих апаратах люди отримали велике навантаження рентгенівське, тому що це є опромінення, ікс-промені, то зараз це відбувається десятки рази менше, це навантаження на самий організм людини. Після перебування пацієнта на рентген-установці результати обстеження визначають за допомогою цифрової техніки. Зараз ви бачите, як проводять обстеження поперекового відділу хребта пацієнтки. Це робить лаборант відділу на новому цифровому рентген-апараті Полістаді М. За словами лікарів, це обладнання найважливіше серед отриманого. Пацієнтки, зокрема, у двох проекціях. За словами головного лікаря другої міської лікарні Віктора Кміти, новим цифровим флюорографом можна обстежувати грудну клітку і робити рентген. Цей може обстежувати як флюорографію грудну клітку, так і череп, кістки рук, кінцівок, грудну клітку, шийний хребет і так далі. Тут є багато можливостей, багатофункціональних. Універсальний пересувний рентген-апарат встановили у реанімаційному відділенні перинатального центру для новонароджених, які народилися із патологією. Марія Котенко, Юрій Багрій, новини. Сьогодні зранку біля тернопільського підприємства електричних мереж утворилась черга. Тернополяни хотіли подати показники електролічильників, встановлених у помешканнях. Детальніше у сюжеті Любові Гадомської. Це будівля Тернопільського міського підприємства електричних мереж на вулиці Івана Франка. Тернополяни стоять у черзі, щоб подати показники електролічильників. Це переважно люди літнього віку. Кожний місяць люди так стоять. За що? Спитатися. А за чим стоять? Що таке показувати? Показники. По телефону не беруть. А туди дадуть, приходять назад, ви неправильно здали її. Перераховують, пишуть, там таку страшне, що страшно подумати. Ми приходимо сюди багато людей і стоїмо дуже довго, тому що приймають показники тільки з 28 числа. По-перше, це дуже мало.
і на пошті, щоб здати показник, треба платити за це, за показники. А ми пенсіонери, ми не маємо можливості платити два рази. Приймали показники за світло з 25-го хоча б, з 25-го, так як з 26-го, так як за воду і за газ. Аби подати показники, тернополянка Марія Тиш відстояла у черзі півтори години. Я кожен місяць здаю показники, і от сьогодні відстояла півтори години в черзі. Ну і так майже кожен раз. Ну, буває, що чуть менша черга, але в основному треба годину потратити, вистояти тут, щоб здати показники. Це не погано, тому що от зима починається, далі стояти на вулиці. От, ну, треба, щоб якось було краще обслуговування. Одна каса зараз закрита, віконечко одне. Тернополянка Марія Іванюк каже, що раніше у міському РЕМі можна було подати показники і одразу оплатити за світло. Тепер каси немає. Я зверталася до начальника, чому тут нема каси. Він казав, що приказ з Києва прийшов. Я попросила, щоб він показав приказ з Києва, він мені не показав і каже, що немає. І тепер черга така, що так має бути черга? Ми пенсіонери, ми не можемо так довго стояти, в нас тиск, ми хворі люди. Чого ми маємо стояти, показники давати в такі черзі? За коментарем ми пішли до начальника міського РЕМу. Секретарка у приймальні пояснила, що його на місці немає. Порадила підійти до заступника. Ідемо до заступника начальника міських електромереж. На жаль, він зачинений. Юрист підприємства не назвалася і говорити на камеру відмовилася. Пояснила, що стояти у черзі не потрібно, бо показники можна подати телефоном або через скриньку, яка встановлена при вході у будівлю РЕМу. Тільки що вийшла, не знаю, інспектор чи хто вона така, і сказала, що можна передзвонити на гарячий телефон, гарячу лінію телефону. Але скільки я пробував дозвонитися, я ніяк не міг дозвонитися по цьому номеру телефону. І це так практично вже на протязі півтора року. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, новини. Зараз наші кореспонденти перевіряють, чи насправді можна подати показники лічильника телефоном. Результат дивіться о 19-й годині. Сьогодні під обласною прокуратурою Тернополя п'ятеро членів громадської організації «Тернопільські підсумки» варили кашу та вимагали відповідей на запитання, які надіслали до прокуратури 17 вересня цього року. Це обласна прокуратура. І на цих кадрах ви бачите, як проходила акція. Прокуратура не вжила жодних заходів. Ми звернулися в прокуратуру Тернополя з трьома вимогами, листом. Перше – це ресторан «Україна», який хочуть вкрасти громади. Другий – прокуратура будується в парку. Чому це робиться? І третє питання – чому земля під Макдональдсом не була продана за аукціон, а передана через помічника народного депутата Верховної Ради Заставного, грубо кажучи, фірмі «Макдональдс». 17.09 ми зареєстрували. До п'ятниці, як я просив попередньої, відповіді не було. Ми подали офіційну заявку і сьогодні ми варимо кашу. Блюдо дві одиниці має. Каша – пшонка. Пшонка з перчиком, як символ того, що керівником обласної прокуратури є перч. І загальна акція називається «Юра Луценко, в тебе скоро друга ходка» завдяки тернопільським прокурорам. Керівник Тернопільської місцевої прокуратури Микола Марцин передав відповіді на запитання Тарасу Білану. Його звернення належним чином розглянуто. За фактом введення в експлуатацію приміщення закладу «Макдональдс» внесено відомості в ЄРДР. От, розпочато досудове розслідування. За іншими фактами, викладеними в зверненні, на даний час проводиться перевірка. Голова ГО «Тернопільські підсумки» Білан ще 24 вересня був повідомлений про початок досудового розслідування. Ваше ставлення до такої акції сьогоднішньої? Ну, я вважаю, якщо звернення розглянуто належним чином, от, я не розумію тоді підстав проведення цієї акції. Листом з описом, я просив листом з описом направити. До мене це не надходило. Якщо до вас це не надходило, воно вам вручається і ви вже на даний момент про це знаєте. Відмінно, ми зараз тоді зваримо каші і прошу представника прокуратури повідомити, коли завершиться оце розслідування і коли ми з вами отримаємо результати.
Терміни, будь ласка. Ну, відповідно до вимог КПК, дане розслідування буде завершено в розумні строки в межах визначених законом. Об 11-й годині члени громадської організації припинили акцію під прокуратурою. Тарас Білан у телефонній розмові повідомив, що одну із трьох відповідей вони отримали і додав, якщо за місяць не отримують відповідей на інші два запитання, знову повернуться до прокуратури з акцією. На цю пору у мене все. Більше новин дивіться о 19-й годині. А також стежте за оновленнями нашої фейсбук-сторінки «Новини ТТБ Обласне радіо». На все добре.